Всем привет! Приехал по дрова. Пустився такий сніг. В общем, капец. Виїжджав, ще не було снігу. Ну а тепер сніжара пустився. Поки що вкрив мотоблок, сідушку, щоб не намокло так дуже. Зараз по-бистрому накидаю якогось. Тоненьких пособираю, там валяється повно. Не знаю, як буде, як їхати назад, як сніг хороший пустився такий. І при тому затягло небо хорошо. Так що подивимося. Зараз по-бистрому накидаю щось, якщо получиться, якщо в спину. Будемо їхати пробувати. Спарку сьогодні не поставив. Думаю, воно чуть-чуть примерзло. Де-не-де болі-міні їхати. Думаю, не буду ставити, тому що це время. Так що не знаю, як буду виїжджати. Подивимося. Да, отак от засипало снігом, поки напиляли адаптер увесь у снігу, мотоблок за счет того, що я вкрив, то він не так снігом, а от адаптер, звісно, в снігу. Ну нічого. Зараз попробую тепер виїжджати відсюди, а тут склон такий хороший. Не знаю, як там без парки, чи доїду, чи не доїду. О, зараз будемо пробувати. Уключив, хай поки гріється, хай нагрівається, зараз 25. Тоже в снігу. Ну нічого. Отаких гілок накидав. Ну, щоб їх не рубати, і щоб сухе було заразом. О, отак от, насобирав. Тут більшу половину я просто так їх собирав, без пилки, без нічого. Воно вже підтрюхші оці тонкі, і вони хорошо одламуються якраз. То тут половину дров я так от походив, пособирав, пообламував руками, і все. Ладно, буду пробувати виїжджати зараз.
вот такая была поездка по дрова. Неожиданно. Скрізь у нас калюжі після дощів. Ну, в принципі, отлично проїхав. Отлично мотоблок справився. Ось так от. Нагрівся він. Ну, нагрівся на 70 градусів. Ладно, все, всім спасибо за просмотр. Всім удачі і пока.